в мене питання. Ви, оскільки ви людина, яка з 92-му році, ви ж Я з були... 91-го в уряді. Ну правильно, ви міністр економіки України були. Тобто ви прекрасно знаєте, коли ми вперше позичили гроші? Вперше позичили гроші десь в 96-97 роках від Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Перші роки нам ніхто не йшов на зустріч. Чому? Тому що у нас не було ніяких ринкових реформ. Ця історія дуже цікава. У нас в 91-му році приїхали перші делегації в Київ. Після того, як поговорили з реформаторами українськими, я не буду там говорити прізвище, то вони сказали, ми працюємо, ви будете членом Європейського Союзу. Щороку Світовий банк буде давати 2 мільярди на інфраструктуру. Просто фантастика. Але там через якийсь час деяких реформаторів прибрали з уряду, і вони перестали з нами спілкуватися. Дивіться, у нас зараз